Поклонінь,
Наступний твір у нашому виконанні належить перу іншого видатного представника української культури. Данило Топтало, син полковника Київського полку, славника Київського полку, випускник Києво-Могилянського колегіуму, вчений богослов, письменник, композитор, великий подвижник культури і шкільництва, якого православна церква вшановує Бог святого Димитрія Ростовського. Його твір зараз прозвучить в аранжуванні сучасної української композиторки Ганни Гаврилець. А текст цієї молитви є дуже актуальним для нас зараз. Мати милосерда, ти є ворога. От люда, ворога, слава, храниш милосерда. Thank you.
16 квітня цього року весь світ струснуло важкою чергою. Горить собор Паризької Богоматері. Всі ми пам'ятаємо той жаль і смуток, те суняття, ті емоції, і водночас свідчення віри, надії, солідарності. Сподіваюся, що після реконструкції цей храм буде не менше, може більш красивим. Будуть збиратися більше і більше вірян з цього світу, постійно наголошуючи на тому, що корінь сучасної західної цивілізації лежать в християнській культурі, в християнській релігії. Зараз прозвучить твір видатного французького композитора Шарля Моно «Аве Вере Корпус» як молитва надії і солідарності з нашими французькими друзями. Thank you.
Червня 2010 року у Галицькій газеті «Високий замок» було написано, що французький хор провідав місто Львів і помаленьки від калітки малінки, яку ми співали раніше, цей хор перейшов у «Калина не випала». Mesdames et messieurs, bonsoir. Pourquoi une petite chorale française se présente aujourd'hui devant vous? Deux grands événements sont à l'origine de cette histoire. Доброго вечора, пані Романове. Мабуть, ви думаєте, чому цей французький хор невеличкий приїхав сьогодні в Львів і виступає перед вами? Знаєте, що на це є дві причини, і ось вони. Le premier événement, il y a 20 ans, un musicien d'accordéon Yakovchi faisait une tournée en France avec d'autres musiciens venus d'Ukraine. Il y a rencontré celle qui allait devenir son épouse. Перша причина остава. Молодий музикант, акордеоніст, який народився в невеличкому місті Гоші, приїхав у Францію з турне з іншими музикантами, і там він зустрів
Et tout naturellement, nous nous sommes orientés avec bonheur vers les chants traditionnels ukrainiens qui nous proposaient. Ви здогадались, чому йдеться про Василя Бориса, нашого керівника нашого хору. З того часу він пропонує нам співати українські пісні, і ми з великим задоволенням це робимо. De ce fait, nous avons fait partager au public français un peu de la culture ukrainienne. І заодно ми говоримо, ми пропонуємо французам дізнатися, що таке українська культура. Le deuxième événement, il y a exactement 9 ans, les choristes d'Akovini ont été invités à Lviv par le chœur Boyan et son chef de chœur, Vasil Shoshman. А друга причина, це сталося рівно 9 років тому. Хор Боян запросив наш хор Аколіні приїхати до них в Львів з концертом. L'année suivante, c'est ce même chœur qui nous rendait visite en France, dans notre territoire, près de la magnifique ville de Versailles. І через рік хор Боян приїхав вже до нас у Францію, в наше містечко, яке знаходиться недалеко від Псевдонова Версаля. Depuis ce temps, des liens étroits se sont tissés entre nos deux cœurs, des liens faits d'amitié, de chaleur et de partage. З того часу між нами існують тісні зв'язки, зв'язки дружби, тепла та обміну. Pour affirmer ces liens, le chœur Boyal est venu fêter les 20 ans de notre chorale en décembre 2017. Et nous avons une fois de plus donné deux concerts communs pour le plus grand bonheur du public français qui, pour certains, découvrait la culture ukrainienne. Je cherchais bien chez Vietnatanas, je cherchais dans ce qui est mis en place pour mon collectif en plus de Snijama, en grudne 2017 року, бо я приїхав церкувати разом з нами 20-річчя нашого хору. І ми разом дали два великі концерти перед французькою публікою, для яких для декотрих вперше відкривали для себе українські пісні. Permettez-moi aujourd'hui de remercier chaleureusement ces deux chefs de cœur sans lesquels toute cette histoire n'aurait pas été possible. Merci. І дозвольте мені тепер щиро привітати двох керівників наших колективів, без яких всього цього не було. Thank you.
спілкували добрий вечір сусідника, а часом хочеться щось таке показати. І треба було нам Наталку, щоб заспівати арію Наталки з опери про нашого композитора відомого. І на ролі Наталки ми вибрали Патрісія, яка є із походження польського, але живе в Франції така. І разом з хором ми пробуємо це із оркестром «Челенш». Зараз для вас така в нас гарна Наталка. Thank you.
чат, вони мали одну тільки за один поцілунок і все. І тоді французи треба бачити, де ж цей день є. І ми знайшли, і ми приїхали сюди, завтра в неділю будемо в землі, а наразі заступаємо цю пісню. Oh.
Це є асоціація. Асоціація у Франції, мабуть, у багатьох європейських країнах такі асоціації. Це де люди збираються за бажання. Вони нічого не заробляють, нічого не виробляють. Вони просто приходять, щоб якось провести час. За це вони платять. Трошки платять мені. Так. Thank you.
скажу без мікрофона, знаєте, чоловікам без жінок нікуди. То ми одну таки мусимо тримати на репетиціях ще пізніше. Thank you.
інформацію, і ми з ними разом почали перший раз співати. І коли насправді, коли я вже тут таки був міркування, як це прийти до Львова, знаєте, до кого я поцілив? Це до Оксани, яка мені познайомилася на себе. І дякую тобі, Оксана.
вас переконати, що ви вмієте плакати. Thank you.
літати, знаєте, в Київці, їхати на Україну, все. І понеділок вечором, яке ж надії, справді, все забігли, так, 16 квітня, вечором ми на репетиції співали пісню, яку ми вам будемо наступно співати. Це пісня, яка йде, це про Париж, знаєте, це така земляка, така Франція, де це про те, під небом Парижа, під небом Парижа. Звичайно, біля Нотр-Дам, також біля церкви Святої Матері у Парижі. І ми співали, а в той час було страшне таке страхіття, оце пожар, чесно. І тобі її цю пісню так співаємо і думаємо про це. Разом з вами, так і ми теж співали. Правда, Гарпі?
це в хор бояли. Так, перша ця петиція, теж більше тому, що я буду говорити. Насправді, думаю, ще є багато, що вчитися. Так, що дякую, Василю, що ти нас запросив сюди, що ми попали в цей чудовий університет, чудовий зал, такий гарний. Мені так дуже тут сподобалося. Я навіть не знаю, що відповідати. А ще завтра, як проходимо. Але дійсно є наша українська вимова, так природа вже нам дала, щоб нас відкрили від цього. Нас, коли наші українці співають українські пісні, це дуже відкрити, іде такі зарадливі пісні. І коли ми співаємо в нашій Франції, то приходять українці з діаспори, приходять і кажуть, що от українська пісня все-таки притягує всіх. Але найбільше в нас це притягує співати свої гуляння. Бо це так радо за все наше. Thank you.
зараз ми почуємо дві українські народні пісні в обробках славних українських композиторів через Жінку, через Болото, Євгена Козака, Гавриїла Левка, Анатолія Костянтинського. Чи не зрічає,
такий Новоград, Волинський, що ж таке. Thank you.
великою мірою завдяки тим нашим хлопцям, які зараз охороняють східні рубежі нашої держави. Всім українським воїнам і їхнім матерям присвячуємо. Thank you.
Thank you.
дивлячись на цих українців Василів, напевно, у них є якась тактика. Скоро вся Європа заспіває українською. Тут присутній
пан професор Нахюд Михайло Іванович, вислужений в Анатолійській декан філологічного факультету. Завели професор Ревіно з університету Мовлю. І він підтримує мене, і я хочу взяти себе сміливість сказати, що вчена рада нашого університету одноголосно проголосує за те, аби вам всі віддати сертифікат про відмінне знання англійської мови.
дорогі наші французькі українці. Я тут виступаю в Бог і постас, який професор Львівського національного університету, історик. І мушу вам сказати, що ви виступаєте не тільки в теперішній залі університету, а в головному урядовому будинку Галичини, де засідав Галицький соль, Галицький уряд. Il est professeur et historien et il peut vous dire que l'emploi que nous occupons maintenant, c'est l'emploi que nous pouvons assiéger le Parlement hongrois. Alors c'était le Parlement galicien au sein de l'Empire hongrois. Прошу.
Сьогодні дуже приємно було також чути про те, як гарно співпрацюють наші університетські колективи, створюючи цей новий простір справді нової, вільної, єдиної Європи, у якій вільна незалежна Україна є перлиною. Тому я з великою приємністю попрошу моїх асистентів мені допомогти для того, щоб виконати надзвичайно приємну місію.
самого вечора і до новини. Як ви чуєте, французьку мову вулиці Львова завтра, це ми, це наші гості.